Вітаю, дорогі карлівчани! Щодня ми проводимо більше 10 зустрічей у ваших дворах. Дякую кожній сім'ї, яка виходить на такі зустрічі. Одне з ключових питань, яке ви задаєте мені, це питання газопостачання. Для того, аби вам допомогти, ми відразу після перемоги на виборах, починаючи з 1 числа, на першому поверсі Карлівської міської ради розмістимо спеціальну службу, де працюватимуть юристи, асистенти, консультанти і я безпосередньо. Для того, щоб повернути ваші гроші і запобігти вашим переплатам. Ви не повинні платити дві ціни. Не втратьте цей, можливо, останній шанс для Карлівки. До зустрічі, прості люди, на виборчих дільницях.